повідомте, будь ласка, про явку учасників процесу та його організації. Данас Суцінно пропонує прокурор Росковського, обвинувачений Мельник, обвинувачений Мельник, Зацінк Іванов, Зацінк Міненко, Свідок Шевчук та Свідок Кудрицький. Данас Суцінно пропонує прокурор Росковського, десь вже мав свого засідання. Згідно встановленого порядку, ми допитуємо свідків, кримінальних свідків сторони обвинувачення. Значить, хто з вас більше поспішає, свідок? Хто перший бажає? Де свідки з'явилися? Підходьте, будь ласка, а ви почекайте за межами залишкового засідання, ви будете окремо. Прохання далеко не ходити в зв'язку з відсутністю. Так, це буде в зв'язку з відсутністю. Питання учасників процесу, будь ласка, задайте.
сказати, що це була якась там вказівка, чи звернення, чи там усна письмова, чи щось такого, чи там на жаль. Скажіть, будь ласка, та ситуація, вона входила в комплекс екзаменів, які, ну, тобто, екзамени і співбесіди, які необхідно було пройти, що офіційно передбачено для проходження на магістратуру. А що потрібно зробити для того, щоб поступити на магістратуру? Ви здавали іспити? Так, да, іспити. Профільні, здається, не за мною, а скільки я пам'ятаю. Скажіть, будь ласка, ви дані співбесіди з ким конкретно проходили? Стосовно вже. Це відбувалося у його кабінеті чи в якомусь іншому приміщенні? Хтось інший перебував в його кабінеті під час проходження даної співбесіди? Ну так, там, в принципі, був один стіл, з боку ще сиділа жінка, ну, я, на жаль, не пам'ятаю, як її звати. І світло волосся, ну, точно я не можу сказати. Ви не можете пригадати ні ім'я, ні прізвище даної жінки? Ні, ми ремонт, тобто вона не була з нашим, тобто, не викладачем мого факультету, в принципі, не мого деканату. Тобто я бачив її, я так розумів, навіть два рази. Тобто один раз в кабінеті, другий раз в якомусь кабінеті, куди я заносив квитанцію про сплату. Тобто цю квитанцію про сплату ви заносили безпосередньо рішниці, яка сидила в кабінеті? Добре, скажіть, будь ласка, детальніше, ви відомо, що саме відбувалося на цій співбесіді? Як вона проходила, в якій формі? Ні, ну, щоб точно вже ж ви розумієте, до слова, там, які слова всі передати, що там було, не можу сказати. Ну, це я ж кажу, буквально було 2 хвилини, тобто запитали, який ми середній бал, як я знову ж таки, де я планую навчатись, і не скажу, що дуже в приказній формі, а просто в спілкуванні, чи маєте можливість заплатити благодійну допомогу. Я скажу, так, ну, тобто, в принципі, я ж розумів, що маю, тільки ж повідомив, що ставки особливих немає, тому назвав там суму, здається, я ж кажу, 5-6 тисяч. І сказали, і давай, сказали, точні, добре. Точні питання прокурора. То це ви самі назвали таку суму? Так. Так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи повідомляли вам, на що саме піде дана благодійна допомога? Чи знаєте ви, на рахунки якого, якої юридичної особи були перераховані грошові кошти ваших батьків? Ні, вибачаюсь, я бачив одну квитанцію, але я не десь там не був в національному університеті, точно організацію не можу. Добре, скажіть, будь ласка, як ви принесли дану квитанцію жінці, як ви зазначали, чи відбувалася у вас з нею якась розмова? Ні, це також буквально хвилина, тобто, кажу, після співбесіди ось мені було надано, говорю, проплатилось, будь ласка. Сказали занести сюди квитанцію. Чи там було написано, чи ну, точно не знаю. Я пам'ятаю, що був номер кабінету, що я мав туди віднести. Ти сказали, там все добре, і відповідно я. Ви вибирали оригінал квитанції, чи оригінал у вас залишався? Не пам'ятаю. Оригінал, тому що, ну, в принципі, за чим він потрібен. Скажіть, будь ласка, чи відомі вам особи, які, ну, студенти, які навчались в академії, які також платили таку благодійну допомогу? Ну, так, звичайно, ми однокурсники також входили в співбесіду за результатом, також робили цю благодійну допомогу. Точних прізвищ не скажу, ну, ви ж розумієте, що не у всіх було велике бажання говорити про цифри, там, чи ще щось, ну, так, так само бачили, що стояли на співбесіду, і потім говорили, що це було, що ці, ну, гроші ми перераховували, так само отримували. Так що, вона, за реквізитами банківської установи на рахунку потрібно. Скажіть, будь ласка, чи були такі студенти, які не поступили на магістратуру? Ну, вибачте, якщо я вам відомо. Ну, я не знаю. В принципі, мені невідомо, тому що які списки, хто там всі подавав на магістратуру, я не знаю. Тобто, хто не, на магістратуру не поступав, тому там пропонували спеціаліста. Відповідно, якщо вони там то зараховували або там здавали іспити на спеціаліста, а не на магістратуру. Точно сказати не можу. З моїх близьких чи друзів там десь. Скажіть, будь ласка, чи повідомляли вам, що саме сплата цієї благодійної допомоги сприятиме в поступленні на магістратуру? Ні, не було такої інформації, в принципі, ніхто нічого не говорив. А чому ви пішли на магістратуру? Така розмова була десь на факультеті, що потрібно пройти от перед вступом на магістратуру. Скажіть, будь ласка,
чи перераховували? Ви б там 5 чи 6 тисяч заплатили на рахунки цієї юридичної особи? Ну, я не думаю, не настільки, були завіті кошти на цей колись. Тобто, чи правильно я вас розумію, що все-таки дані грошові кошти були перераховані як гарантія того, що ви поступите на магістратуру на бюджетну роботу? Що гарантія? Ну, допоможе все ж таки. Ви робите зауваження, прокурор. Це питання некоректне, по-перше, по-друге, ви дали вже відповідь. Чому добре? От ви вважали, що... Я думаю, що не скажу, якщо ж гарантія, тому що все ж таки профільні іспити, незалежна мова, все це було проходило. Ну, думаю, ми всі вважали, що це буде служити якимось плюсом допомоги в вступі в інститут. Будь ласка, сторона захисту, якщо у вас є питання, задайте. Можна сидіти? Так. Сидіть, будь ласка, сюди. От перед судовим засіданням ми майже півгодини спілкувалися з прокурором, якщо можна, про що ви спілкувалися? Сьогодні перед засіданням півгодини ми спілкувалися з прокурором. Чи був на вас тиск? Тут відводиться питання. Скажіть, будь ласка, то ви все-таки на співбесіду йшли добровільно? Захист Тихмельненко, питання задавайте коректно ви. По-перше, ви задаєте вперше, треба дізнатися, чи спілкуватися, таке інше. А ви зразу тут стверджуєте факти. Давайте коректно задавайте питання. Скажіть, будь ласка, чи відомі вам факти, що у разі несплати благодійних внесків хтось із ваших знайомих не поступив на п'ятий курс до вищої? В принципі, це ж задавали. Я сказав, що є з моїх знайомих близьких, особливо там друзі, я не пам'ятаю. Не відомі. Чи відомі вам факти, що хтось із ваших знайомих або студентів без оплати благодійних внесків, скажімо, діти сироти, діти без батька, поступили на п'ятий? Ну, вибачте, я не знаю, тому що... Я питаю, чи відомі? Да, невідомі, тому що ж не всі особливо хотіли про це говорити. Скажіть, будь ласка, які ви іспити здавали? І як? Ну, наскільки я пам'ятаю, це був профільний іспит зі спеціальності і іноземна мова. Як ви її здавали? Ну, які результати ви іспити? Ну, якщо вам цікаво, я 4 роки був відмінений, тому всі мої іспити були... На відмінні. Чудово здані. Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи завищили ви оцінку на іспиті? Ну, я не відомо. Я ж не спеціаліст, як ми її оцінювали. Як я здавав, я знаю. Як оцінював, ну, що ще можу сказати? Я думаю, що я знав чудово. Відповів на всі профільні питання і іноземну мову. Дякую. І останнє питання. Ви добровільно сплатили кошти? Так. Дякую. Ще давно дати. З тим, що Мельник Оксана Михайлівна не обвинувачується по епізоду пов'язаному з Святком Путинським, в мене не буде запитань на цьому світі. Дякую. У вас в мене є безпеки. Ви прийшли до мене на прийому зміторили західні хабар, щоб вступити до мене звертувати? Ні, чому я так говорю? Я такого не говорю. Скажіть, будь ласка, ви прийшли самі на прийому? Я сам записався. Чи ректор дав доручення, щоб хтось відповів на сім процентів? Ні, я не можу сказати, що хтось конкретно дав вам доручення, просто говорили, що потрібно пройти співбесіду. Тому сам записувався і приходив до нас попросив. Скажіть, ви стверджуєте, що мої родичі використали вашу родину документу? Які родичі? Я вибачаюся. Не розумію, про що. Це не бачили. Не знаю, я не в суті справи, вибачте, нічого не знаю. Ще одне питання. Скажіть, а ви коли звернулись до правоохоронних органів, до того, як були зараховані, чи після зараховані? Я не звертався до правоохоронних органів. А як вони на вас прийшли? Ну, і чому їх на ваш обіж? Я відповідав, що не звертався до правоохоронних. Я не знаю, ну, потім, я не розумію, я пам'ятаю, що десь кілька там років два назад мене викликали вже як свідка і письмово давали спокійно. Ну це вже було, ну я також не пам'ятаю. Собі. Ну, ви зараз, я радий, що маєте посаду, після року прийшов. Як? Ви можете зараз приходити в вашому ректору? От свою особисту зараз. Петро Володимирович, навчання було чудове стосовно і надання там, ну, дані кримінальні справи, я нічого не хочу. Я про кримінальну, про людську.
Університет розвивався, в принципі, навчання було. Скажіть, тому що ви там в у нас біля суд розповідають своє. Я ж кажу, навчання і умови в університеті були гарні. Я кажу про те. Ну, я з вами особисто також не спілкувався, буквально один день. Я ж розумію, що ви керували університетом, я говорю про університет, якому я навчався. Я ж особисто про вами кажу, буквально там 2 хвилини спілкування. Ну, це коли там було. А ви бачите десь мене? Ну так, хто? Особисто, на жаль. Немає нічого питань. Прокурори, будь ласка. Ще один телефонний дзвінок, ну, це було представлено з прокуратури Київської області стосовно того, там було 2 дзвінка. Перший дзвінок мені говорили, що при можливості, якщо у вас там, що ваші покази там особливо важливої ролі не грають, справа розвалюється, тому як перший дзвінок був, якщо ви не з'явитесь, то в принципі так буде добре. Це був десь 2.5-3 перший дзвінок, і потім десь через півгодини мені телефонували і сказали, що все ж таки по-людськи мене розуміють і сказали, що все ж таки потрібно з'явитися. І запевнили мене, що коли справа передасться ну, на апеляцію, на касацію, мене більше викликати не будуть. Скажіть, будь ласка, Володимир Юрійович, що представлялася вам особа, яка вам телефонувала, окрім мене? Ну, якщо чесно, то ініціально, ну, тобто ім'я і по батькові не назвав, а от прізвище то лі Криштолів, то лі Кришталів, ну як. Багато приголосників, це буквально на початку розмови, тобто зразу сказали, потім не представлялися. Ну, вибачте, я спочатку не розумів. Посаду на вас не звали? Чи? Він сказав, що він процесуальний керівник, керівник процесу, і прокурор, який керує процесом з обласної прокуратури. Якось так. Подожніше, що саме вам Данилова з приводу того, що справа розвалюється, ви можете не з'являтися до визначення. А має якесь відношення до справи комуратурної події 10-го року? Те, що ви говорили про працівники прокуратури. Має відношення до питання, яке буде з'явлене по вашому. Можу честь, я прошу тоді відповідати на це питання. Воно має значення для вирішення нами процесуальних питань, а не для допиту свідка. Так втрачаємо час. Яке відношення має, ви можете пояснити? Питання з приводу, хто дзвонив з прокуратури даного суду? Ваша честь, звичайно, можу пояснити. В попередньому судовому засіданні, судовому відношення було обмежено в дистанції свідків у судовому засіданні. В подальшому я судом була надіслана повістки, судові виклики свідкам, додатково дані свідка була планувала я з уточнення того, чи можуть вони з'явитися і тому подібне. Подальшому вчора я знову ж таки перетелефонувала свідкам з уточнювала питання, чи вони з'явиться судові свідки. Більшість свідків мені повідомили, що до того моменту, коли телефонувала їм я, свідкам телефонувала не особа, яка деяким свідкам представлялася прокурором Київської області, прокурором прокуратури Київської області, деяким свідкам представлялася прокурором Київської місцевої прокуратури, деяким свідкам були слідчим у даному кримінальному провадженні. Дана особа, чоловічої статі, яка на даний час невідома, свідкам повідомляла про те, що вони можуть не з'являтися в судове засідання. Наприклад, свідку за Володимиром Мар'яну Олегівну, дана особа повідомила, коли Мар'яна Олегівна їй повідомила про те, що вона спілкувалася безпосередньо зі мною щодо якого судове засідання, особа, яка її представила з прокурором Києво-Святошинської місцевої прокуратури, зазначила, що взагалі в даному процесі відсутні прокурори жінки, вона спілкувалася не з прокурором даного кримінального провадження і сказала, що вони з нею більше не спілкувалися. Тому ваша честь, таким чином, я вважаю, що не встановлені в даний час особи здійснюють перешкоди щодо виклику забезпечення явки свідків в даних кримінальних провадженнях. У зв'язку з тим, відповідно, заявка.
перешкоджає. Я в цій світі дав. Але ваше часу пішло, але інформація мені вчора лише раніше саме і підсунічно. Добре, зрозуміло. Зрозуміло це питання, ви вже все пояснили про прокурор. Добре, ще питання по суті є? Немає. Задайте. Скажіть, будь ласка, так ви зараз сказали об'єктивну ситуацію, без всякого тиску на вас. Абсолютно. А чого вас прокурор сьогодні це так по засіданням? Запрошую на якусь розмову чи не запрошую? Ні, не запрошую, я сидів за столом, коли до мене підійшли, спитали, ви свідок, кажу, так, свідок, проговорили, що так само десь у полці буквально тиск. Це не було не тиск, не запрошення. Немає питання, немає. Скажіть, будь ласка, свідок, ви давали мені Петру Володимировичу хабар за вступ до магістратури, так виступав? Ні, не давала, так? Ні, ну таке от пряме питання, тому що ми вирішуємо саме такі питання. Чи давали ви хабар Мельнику Петру Володимировичу? Ну, у нас ще Мельник Оксана, ну, я розумію, її ми не бачили. Значить, за те, щоб виступили майстра. Ну, розумію, хабаря, я думаю, та, не можу сказати, що це був хабар. Благодійна допомога надана на реквізита банківської установи. Добре, якщо питань немає, ми вам дякуємо. Можете бути вільно стільки. Попишіть, будь ласка, нас на досі. Питання є у прокурора? Так. Скажіть, будь ласка,
була магістратура в Нижній фінансовій юридичній академії. Я не пам'ятаю, як взагалі я чому так я поступав, тому що першочергово я хотів поступити саме в академію, але по строку давності я вже не міг дати туди документи. І тільки була можливість вступити у Міжнародну фінансову юридичну академію. Через це я туди і поступив. А на п'ятий курс в мене вже була можливість, я поступив саме туди, куди я хотів поступити з самого початку. Так, я поступав спочатку в військовий інститут Шевченка, але в зв'язку з тим, що не прийшов, термін подачі документів податковий вже закінчився. І там термін тільки приймав документи, тільки міжнародні фінансово-юридичні академії. І я для цього подавав мені документи. А на п'ятому курсі я вже мав можливість подати документи безпосередньо в університет. 54-го курсу, так. І саме тому я поступав. Скажіть, будь ласка, от ви зазначили, що вам була врахована благодійна допомога у розмірі 10 тисяч гривень. Вам відомо, на користь якої юридичної особи була врахована вам дана допомога? Ні, мені не відомо. Там просто я по рахунку перерахував кошти банку і все. Там, здається, в мене є копія платежу, я можу представити. Там, можливо, вказано мені таку організацію, яку пишу, а там безпосередньо я не знаю. Скажіть, будь ласка, хто вам повідомив про необхідність перерахунку даної грошових коштів у сумі 10 тисяч гривень? Мені сказали, не було такої саме суми там 10 тисяч гривень. Воно здається, по можливості там когось була можливість там перерахувати таку суму, когось не було. Це виходило з фінансових фінансового становища безпосередньо кожного там студента чи абітурієнта. Хто вам повідомив? При співбесіді, просто коли ми поступали на п'ятий курс, ми говорили про можливість вступу, про середні бали, про факультет, на який безпосередньо якби поступити, і була просто розмова, ставилось до відома, що на розвиток університету там ще є можливість, там, тобто перерахувати кошти все. Скажіть, будь ласка, зазначати, що при співбесіді, кого проходили на співбесіді? Це була жінка, я не пам'ятаю прізвища, це було 6 років назад, не можна сказати. Я знаю, що це була жінка, тобто можна вести партию. Скажіть, будь ласка, дана жінка, чому ви прийшли саме до неї? Вона була членом комісії по прийому. Чи дана співбесіда це була обов'язкова частина вступної кампанії університету? Чому ви саме прийшли на співбесіду даної жінки? Звичайно. Нас збирали просто групами, це, мабуть, централізовано, якісь були певні дні, коли проводили співбесіди. Я не можу це знати, я не займався організацією цих процесів, співбесід, яке подібне. Нас збирали просто групами, певний день там провели співбесіду, там обговорили всі питання, і, середній бал, там, факультет, все. Обговорили можливість перерахувати певну допомогу, все. А хто це організовував, я вам не можу сказати. Це було безпосередньо ті, хто хотів, поступали, продовжували навчання на університет. Поступали на п'ятий курс. Можливо, хтось там не поступав, там не було. Чи приватної роботи, то конкретно вам повідомо, про ефіцію кожного року? Ні, це безпосередньо в нас, здається, збирали старості, доводити про інформацію на роботу. Чи таких днів, певних дня, будуть проходити співбесіди по питанню вступу на п'ятий курс університету. Це був корпус податкової академії. Це був центр міжнародних зв'язків, здається, що не помиляюся, він так називався. А який безпосередній кабінет, я вже не можу сказати. Нічого не повідомлялося, просто говорилося, що є можливість, там давався номер рахунку, здається, і все. Якщо я, допустимо, мав можливість перераховував кошти, я перераховував кошти, якщо я не мав можливості, я їх не перераховував. Не було там такого приказу.
молодші студенти, все безпосередньо їм доводили інформацію на їхній розсуд. Скажіть, будь ласка, чому ви порахували саме 10 тисяч гривень, а зверху 100 гривень? От звідки взагалі така сума появилася? Скажіть, будь ласка,
А як ви думаєте, в статуті цієї академії передбачені платні внески чи ні? Чи вона отримала ці внески порушені статуту? Я думаю, що передбачені. Передбачені. А що хоче прокурор з вас? Хто б виходить це питання? Що хоче прокурор, потім розбирається. Захисник не може. Прокурор вас не може. Далеко. Так, ні, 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 ні
для вас? Безпосередньо для мене, я не люблю програм, мені щось розказує. Безпосередньо для... Скажіть, будь ласка, ви давали коли-небудь кому-небудь хабар за вчинення якихось дій ваших інтересів? Ні. Не давали. Оці 10 тисяч, це був хабар кому-небудь? Ну, з академії чи університету, чи це благодійні внески? Ні, це був благодійні внески. Я що вам кажу, мені не було сенсу, для чого не давати хабар, коли я певний свій силах розумію. На курс, у вас хтось вимагав хабар? Ні, не вимагав. Ну, хтось це Мєлі, можливо, Мєлі Оксани, хто ви знали? Я з цими людьми взагалі проти навчання, я не, безпосередньо з цим не стикався. Тобто я не говорив, там, не залишався один в кабінеті. Добре, якщо немає питань, Мельник Оксана, ми дякуємо вам, можете бути вільні, дякую, що з'явилися. Більше всіх на сьогодні не з'явилися, так? На обговорення ставиться питання про можливість слухати, продовжувати слухати справу, відсутність свідків, там ще багато свідків. Наскільки 15-20 хвилин, ми могли більше сьогодні допитатися. Що більше не проводити?
засідання проводить, я думаю, що не адвокатом, не обвинувачуємо, а коли суд буде вважати за питання. Нас зараз розводить прокурор. 1 лютого була остання дата, коли ми повинні забезпечити свій. Сьогодні у нас 19 червня, проведено судове засідання. Пройшло просто майже півроку. Я, мабуть, згоден з думкою, дайте ще якийсь термін, щоб оця, так сказать, провокація прокуратури. Ну, так, їм чітко розповідає. Хоче вислужити за ним. Не треба на особистості порядок. Ну, так. Дайте, треба позбирайте. Я хочу сказати своє обов'язок. Як обов'язок. Так, не мені, що ви молодаю. Ваша честь. Сьогодні це прокуратура. А вони на мене... Ми вас вітаємо, але не переходьте на особистості. Вибачте. Значить, тому, згідно закону, забезпечити явку свідків звинувачення покладається на кого? На прокурора. Не треба, як то каже, з бойної голови на зорову забезпечити цю явку. Останній раз. Ми припиняємо, як то каже, слухайте, далі, як по процесу. Значить, в мені так само пішли. Значить, визнав, що тут учасників процесу суд ухвалив відкласти розгляд кримінального провадження, надати прокурору можливість забезпечити явку свідків наступне судове засідання. Було питання про примусовий привід відмовити, оскільки в нас немає даних, що свідки належним чином повідомлені про день, час і місце слухання кримінального провадження. Значить, відкладаємо розгляд провадження. На сьогодні ми вирішили всі питання, засідання закінчено. Погоджуємо його дату. Перед погоджуємо дати, шановні присутні в залі, велике прохання під час судового засідання і добуту свідків не ходити по залу свавільно. Я думаю, мене чують всі. Ми сьогодні не робили зауваження з приводу поваги до громади взагалі. Ну не ходіть, будь ласка, по залу, наче це базар якийсь. Ну вже ж сядьте, сидіть, слухайте. Тому що тут погано запис працює, погана акустична система. Якщо ви будете ходити, то не спрацює аудіозапис. Дякую. Значить, дякую всім за перегляд!